абсолютно сильна демократична європейська Україна, це, вибачте, могильник Путіна. Це той зразок, да, як можна жити поза тоталітаризмом, який ми демонструємо, в тому числі і народам, які сьогодні, ну, скажімо так, знаходяться в Російській Федерації. Росія грає і сьогодні ставить за стратегію свою внутрішню дестабілізацію в Україні. От на це треба звертати увагу. І сьогодні спроба дестабілізувати ситуацію знутрі, це якраз компенсувати ті втрати, ті, скажімо, поразки, які вони отримали на фронті в Донбасі. От нам треба захистити країну, для цього нам треба не тільки, скажімо, зупинити зовнішніх, але й внутрішніх ворогів. І це ті задачі, які ми можемо зробити тільки разом. Разом ні з політиками, ні з військовим, а разом з усіма відповідальними громадянами. От зараз я дивлюсь їм в очі і кажу, тільки разом ми захистимо країну, тільки разом ми забезпечимо сильну розвиток сильної, демократичної, незалежної України. Дякую.